закончила из него. Да щуряка такий, що... Ой, нема слов. Ой, диви, бурат їде. Да, бурат, зелений соняшник вообще молодя. Стебло зелене, листя. Так що так. Це просто ужас. 10 часов утра, да? А, 11, 11. Просто. Так я хоч остановлююся, дворники не встигають. Заварить їду. Так, звісно, заварить, Костянь. Видимость взагалі ніяка.